А чому обрали професію медсестри? Подобається допомагати дітям. Масаж, крапельниці, перев'язки. В українських медсестер безліч обов'язків. Без них не уявляють своєї роботи і лікарі. Це абсолютна відданість роботі, повністю готовність в будь-який час доби надати допомогу пацієнту, адже з пацієнтом цілодобово залишається медична сестра. Віра Королюк мала бути артисткою, а стала анестезисткою. Жінка працює медсестрою вже 45 років поспіль, проте досі пам'ятає свого першого пацієнта – дворічного малюка, котрий потрапив до лікарні у новорічну ніч. Коли я прийшла перший раз на роботу в дитячу лікарню, для мене це таке було страшно. Діти – це ще хворі. Ну, коли я попрацювала рік-два, і скільки буває, що ходиш в дорослих лікарнях, провідуєш когось, я собі навіть не представляю, як би це можна було працювати в дорослій лікарні. Вам просто цього не передати. Ви бачите, кожна дитина по-іншому. Одна плаче, одна улибається, третя обманює. І до кожної треба підійти якийсь, не обідитись на ню, і мати підхід до неї. А це вже нинішній пацієнт Віри Королюк – 16-річний Андрій Скрасилова. За рік вже вдруге потрапляє до травматологічного відділення. Все хорошо, коротше, добре. Ставляться. А медсестри які тут? А медсестри хороші всі, привітні. А ось і наймолодша за віком медсестра міської дитячої лікарні – 19-річна Аліса Іванюк, минулорічна випускниця Хмельницького базового медичного коледжу. Мати у Аліси – бухгалтер, батько – мірошник, а сама дівчина вже 7 місяців поспіль працює в оперблоці дитячої лікарні. Найскладніша операція – це, напевно, операція на нирках була. Вам було страшно? Так. Коли? Під час операції, перед операцією. Більше професіоналізму, менше зухвалості. Саме за таким принципом працюють нині медсестри та медбрати, переконує керівництво дитячої лікарні. Зайде в палату, постукавши до пацієнта, не каже, що давайте, я прийшла робити чисто технічну маніпуляцію, спитає, як самопочуття. А ось зарплата сучасних українських медсестер, схоже, так і залишилася радянською та завмерла на рівні мінімальної – близько 1200 гривень. Ми так надіялися, що будемо працювати на одному місці, без перерву стажу, і тоді ми щось за це будемо мати. І маємо тепер мінімальну пенсію. А якби, звісно, оплата була б нормальна, я, напевно, може, вже й на роботу не ходила, вже би відпочивала. А так приходиться ще й підробляти цією для прожиття. На майбутню реформу у галузі охорони здоров'я тут навряд чи сподіваються. Хоча дещо із західноєвропейського досвіду взяти на озброєння було б доцільно. До прикладу, у країнах ЄС зарплата у медсестер вища, а обов'язки визначені чіткіше. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.